Окупаційний Київський райсуд Сімферополя визнав законним затягування видачі тіла Набіра Рахімова, вбитого внаслідок облави ФСБ. В суді розглянули скаргу адвоката Сієра Паніча, подану в інтересах дружини вбитого, проти Слідчого комітету Росії про визнання їх дій незаконними. Раніше Паніч подавав до Слідчого комітету кілька клопотань про видачу тіла та ознайомлення з матеріалами справи. Втім, окупаційні слідчі відмовились видавати тіло, а відповіді дали з порушеннями. З часу вбивства Набіра Рахімова минуло вже 1,5 місяці. В ходе заседания было установлено, что сроки предоставления следователям были нарушены. Это подтверждалось и ответами, которые все-таки пришли уже в середине июня мне, и конвертами почтовыми со штампелями о том, что трехдневный срок нарушен. Но судом все-таки было отказано в удовлетворении моей жалобы. Суд посчитал, что раз сопроводительное письмо следователя было датировано в трехдневный срок, то нарушение не усмотрело. Росгвардійці, поліціянти та співробітники Центру по боротьбі з екстремізмом усіляко намагалися завадити людям збиратися біля суду. Окупаційні силовики хотіли перешкодити спілкуванню адвоката з присутніми. Їм також не сподобалося, що захисник коментуватиме справу серед людей. Присутні вимагають видати тіло вбитого Рахімова, оскільки за канонами ісламу небіжчик має бути похований якнайшвидше. Уже более 46 дней тело убитого не отдают для погребения. Следователь решает вопрос о проведении экспертизы. Экспертиза до сих пор не закончена. Девушка осталась одна, ее пытаются выгнать отсюда, с этой страны, где они спокойно жили с мужем. В свою очередь мужа убили. И хотят отобрать детей, отправить тоже неизвестно куда. Одним словом, разрушили всю семью. Хотят депортировать в Среднюю Азию, где там наверняка ее ждет смертная казнь. Вот как дошло это. И поэтому проявить свое вот это недовольство тем, что творят власти над этой женщиной, это меня не оставляет в покое. Я бы призвал бы всех людей не оставаться в стороне. Против такой несправедливости нельзя быть в стороне, потому что нормальный человек это не может спокойно выдерживать. Політичний біженець з Узбекистану Набір Рахімов був убитий 11 травня співробітниками ФСБ, нібито за спротив під час затримання. Дружину Сохібу Бурханову окупанти відправили до фільтраційного табору для іноземців у Краснодарському краї Росії, звідки її хочуть депортувати до Узбекистану. Окупанти звинуватили її в порушенні паспортного режиму, призначили 2000 рублів штрафу та вирішили видворити. Всупереч рішенню Європейського суду з прав людини про недопущення депортації, окупаційна влада своє рішення не переглянула. А неповнолітніх дітей, в разі якщо родичі не заберуть їх до Узбекистану, передадуть до дитячого будинку.